Привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати котлети зі свинини в духовці. Нам потрібно пів кілограма фаршу, одне яйце, дві цибулини та два зубчика часнику, 50 г манки, сіль та перець за смаком. Цибулю та часник перебиваємо в блендері. Всі інгредієнти змішуємо та добре відбиваємо. Даємо постояти хвилин 15, муємо котлети. Ставимо на стелене пергаментом деко у розігріто до 180 градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!